Модні новинки від Вікторії Бекхем. Колишня солістка Spice Girls і дружина відомого футболіста представила у Лос-Анджелесі колекцію повсякденного одягу під назвою «Трохи Англії». На показ прийшли такі голівудські знаменитості, як Джесіка Альба, Найомі Гарріс та Кейт Мара. У колекції представлені моделі на будь-який смак і вік. Є, зокрема, лінія дитячого одягу. Ціна коливається від 6 до 70 доларів. У магазинах новинки з'являться уже 9 квітня.